Ми продовжуємо повідомляти вам виборчі новини, але не зупиняємось шукати для вас інформацію на іншу тематику. І от сьогодні у випуску поговоримо про таке. Шмигаль забрав гроші в онкохворих і віддав їх на ремонт доріг на Львівщині. Об'єднати країну і серця. У Львові запрацювало діджитал-вікно, яке дозволяє львів'янам побачитися з одеситами. Без бійки ніяк. Львівські тигри зіграли вирішальний матч чемпіонату України з регбі-ліг. Як він завершився? Ще у 478 мешканців Львівщини виявили коронавірус. Станом на ранок COVID підтвердили у більш ніж 28 тисяч жителів області. З них 797 хворих померли. Натомість майже 11 тисяч осіб одужали від коронавірусної інфекції. За вчорашню добу лабораторні центри провели 1460 ПЛР-тестів. Залишку проб в холодильнику немає, повідомляють в міськраді. Щодо лікування пацієнтів, то медзаклади Львівщини заповнені на 57%. У стаціонарах зараз перебуває 1663 хворих, 138 людей в відділенні реанімації, 39 з них підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Також у ЛОДА додають, що минулої доби в області бригади швидкої здійснили рекордну кількість виїздів до хворих на ковід, а саме більш ніж 100. П'ятеро травмованих внаслідок ДТП. На Львівщині на автодорозі Львів-Самбір-Ужгород неподалік села Велика Калинка Городоцького району зіткнулись Opel Vivaro та Шкода Октавія. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса виїхав на зустрічну смугу, влетів легковик. Внаслідок удару травмувались обидва керманичі, а також пасажирка Шкоди та двоє пасажирів Опеля. Працювали на місці 12 рятувальників, які вивільняли потерпілих з пошкоджених автомобілів. Тим часом слідчі відкрили кримінальне провадження. Винуватцю аварії загрожує до 3 років обмеження волі. Всі обставини події наразі встановлюють. Працювали надзвичайники і в Пустомитівському районі, адже там в селі Відник палав цегляний гараж. На момент прибуття пожежників дах будівлі та автівка вже були охоплені вогнем. Вогнеборці, не гаючи часу, приступили до гасіння пожежі. 9 рятувальникам вдалося локалізувати та ліквідувати займання за 25 хвилин. Вогнем знищено дах будівлі та автомобіль, в якому пожежники виявили тіло 59-річного чоловіка. Підрахунок голосів триває, а ми продовжимо вас повідомляти, хто ж з кандидатів очолить ОТГ Львівщини. Отож, чергову добірку інформації попередніх результатів місцевих виборів підготували мої колеги. Більше про майбутніх очільників громад дізнаєтесь в нашому сюжеті. Згідно з опрацьованими протоколами ДВК, з'явилися інформації про нових кандидатів, що керуватимуть об'єднаними територіальними громадами на Львівщині. А саме… Кам'янка-Бузьку ОТГ й надалі очолюватиме Олег Омелян. Чоловік обіймає посаду мера вже понад 10 років. Цього разу йшов на вибори самовисуванцем. Хоча у 2015 році його кандидатуру висунула партія «Громадянська позиція». А Ходорівською ОТГ керуватиме Олег Коцовський, який балотувався від партії «Європейська солідарність». Понад 10 років був мером Ходорова з перервою в один термін. Також раніше був членом партії «Наша Україна». У Бродівській ОТГ при владі залишається чинний мер Анатолій Белей. Кандидат вже втретє впевнено перемагає на місцевих виборах. За нього проголосували майже 78% виборців. Очільником Стрілківської ОТГ за попередніми підрахунками стане 37-річний підприємець Микола Дрозд. Він має бізнес, пов'язаний з продажем продуктів харчування. Глинянською ОТГ керуватиме Володимир Чорнопис, який зараз є головою села Куровичі. Він йшов кандидатом на місцеві вибори від партії «Свобода». Згідно з попередніми підрахунками, за нього віддали свій голос понад 22% мешканців Глинянської ОТГ. У Перемишлянській громаді перемогу на місцевих виборах отримав діючий міський голова Олександр Зозуля. Його підтримали 46% мешканців територіальної громади. Хирівською ОТГ опікуватиметься 54-річна Мирослава Королюк. В минулому була вчителем математики та християнської етики. Однак останні 5 років очолює Слохинівську сільську раду. Ігор Трохим, який зараз є діючим мером міста, за попередніми підрахунками очолить Старосамбірську ОТГ. На вибори йшов самовисуванцем. Попередньо стало відомо, що Тростянецькою ОТГ керуватиме 35-річний Михайло Цихуляк. Чоловік раніше працював спеціалістом відділу соціально-гуманітарних питань у Тростянецькій сільській раді. А от на виборах голови Добромильської громади лідирує 44-річний Петро Куляс. Він раніше очолював Новоміську ОТГ, яка тепер увійде до складу новоствореної громади. Миколаївською ОТГ, за даними голосування, керуватиме чинний міський голова 41-річний Андрій Щебель. Взяв участь у виборах як кандидат від партії «Народний рух України». До обрання мером був секретарем Миколаївської міськради. Мостиською громадою головуватиме Мирослава Пельц. Активно займається соціальною та благодійною діяльністю, підприємиця. На вибори йшла шляхом самовисування.
А Бориславською ОТГ керуватиме чинний мер Ігор Яворський. Займався підприємницькою діяльністю, був депутатом, а згодом секретарем у Бориславській міськраді. На виборах у Новояричівській ОТГ наразі лідирує Петро Соколовський, який зараз є головою села Борщовичі. Він отримав майже 46% голосів виборців. Вже найближчим часом з'явиться повний перелік переможців на місцевих виборах по ОТГ Львівської області. І ми обов'язково вам розкажемо, хто же головуватиме. А тим часом нагадаємо, що в нашій області є 73 об'єднані громади. Другий тур виборів може відбутись у грудні. Таке допускає ЦВК. Взагалі ж у містах, де зареєстровано понад 75 тисяч виборців, жоден з кандидатів на посаду мера не набрав більш ніж 50% голосів. Повторне голосування мали призначити на неділю в межах тритижневого терміну після підписання протоколу. Та оскільки можуть мати місце судові розгляди, в ЦВК вважають, що другий тур виборів голів окремих ОТГ може пройти не 15 чи 22 листопада, як очікується, в грудні. Про це повідомляють українські новини з посиланням на заступника голови ЦВК Сергія Дубовика. Як наслідок, назвати точні дати, коли в різних містах може пройти другий тур, наразі неможливо. Перший тур місцевих виборів позаду. За попередніми результатами голосування, далі за місце голови Львівської ОТГ змагатимуться два кандидати, які мають своє бачення подальшого розвитку територіальної громади. Яке саме, один з претендентів розповість. Перший тур виборів пройшов, і штаби політичних партій майже завершили підрахунки голосів виборців. Під час голосування також виявили чимало порушень на виборчих дільницях. Як, наприклад, коли по виборах до Львівської об'єднаної територіальної громади керівник дільничної виборчої комісії, який очолював, був головою дільничної виборчої комісії і запропонований місцевою владою, насправді виявився ще й кандидатом в районну раду, але вже від іншої політичної сили. І я переконаний, що таких порушень було чимало. Я дуже би хотів вірити, що ці порушення не спотворили кінцевий результат виборів. Також кандидат закликав міську владу відповідальніше підійти до організації самого процесу голосування у другому турі виборів, щоб ситуації, зокрема з величезними чергами на дільницях, наступного разу не повторювалися. Також, за словами Олега Синютки, вже опрацьовано 100% протоколів ДВК щодо політсил, що увійдуть до міської ради. Європейська солідарність набрала 30,95% голосів виборців. Самопоміч 19,57, голос 8,91, варта 7, свобода 6,78. Це ті 5 політичних сил, які будуть делегувати своїх представників до Ради Львівської об'єднаної територіальної громади. Також опрацьовано майже 100% протоколів ДВК щодо виборів на посаду очільника Львова, каже Олег Михайлович. Дані показали, що за чинного мера Андрія Садового проголосували понад 39% громадян, а за нього близько 32%. І перед проведенням другого туру місцевих виборів кандидати планують влаштувати дебати, де говоритимуть про їх бачення подальшого розвитку Львова. Передусім, звісно, повинна бути викорінена корупція. І це найголовніша вада, на яку вказували сьогодні виборці, і це є найсерйозніша заувага чинній владі. Я переконаний, що необхідно також припинити хаотичну забудову і вирішити проблему заторів. Я переконаний, що громадський транспорт повинен належним чином виконувати свої функції, а в місті нарешті повинні появитися нові садочки і школи. Зараз ще вирішують, коли саме відбудеться фінальне голосування людей за кандидата на посаду міського голови Львова. Скоріше за все, це буде або 15, або 22 листопада. Хотіли ремонту доріг? Маємо. Шмигаль забрав гроші в онкохворих і віддав їх на дороги. Зокрема, на розвиток шляхів у Львівській області передали майже 62 мільйони гривень з проекту бюджету програми Міністерства охорони здоров'я з удосконалення молекулярно-генетичної діагностики онкологічних захворювань. Про це вказано в розпорядженні Кабінету міністрів від 21 жовтня. Загалом у цій бюджетній програмі перерозподілено без малого 105 мільйонів гривень. Окрім вказаних 62 мільйонів, Львівщина отримає ще 20 мільйонів на реставрацію головного корпусу університету імені Франка. Нагадаю, також Укравтодору були перерозподілені 35 мільярдів гривень з фонду протидії COVID-19, а Верховна Рада на засіданні 17 вересня прийняла законопроект нардепа Олександра Трухіна, який, зокрема, передбачає перенаправлення 2 мільярдів гривень субсидій на ремонт доріг.
Газ знову подорожчає. В листопаді «Нафтогаз» підвищить ціни для населення на блакитне паливо. Пов'язано це зі зростанням вартості газу в опалювальний сезон на європейських газових хабах. Відтак, в листопаді в межах місячного контракту ціна на блакитне паливо зросте до 6 гривень 33 копійок за метр кубічний, в межах річного – до 6 гривень 45 копійок за кубометр. Це тариф з ПДВ, але без урахування вартості розподілу. Натомість, якщо ви підключили тариф річний в попередні місяці, то ви продовжуєте платити за ціною того періоду. Додам, що підключити річний тариф за ціною 5 гривень 24 копійки за кубометр можна ще до 31 жовтня включно. Об'єднати країну і серця. У Львові запрацювало діджитал-вікно, яке дозволяє львів'янам побачитися з одеситами. Інтерактивна інсталяція дозволить в реальному часі спілкуватись із людьми за сотні кілометрів від вас. Як це працює, бачили мої колеги. Сходив в магазин за продуктами, а опинився в Одесі. В одному зі львівських супермаркетів з'явилася інтерактивна інсталяція «Вікно до південної перлини країни». Ініціатори проєкту розповідають, задум народився під час карантину. Ми зрозуміли, що для багатьох людей похід в супермаркет за продуктами – це ледь не єдина можливість мати якийсь контакт з зовнішнім світом. У нас була ідея, коли ми зрозуміли, що одночасно відкриваються два супермаркети в Львові і Одесі, дати можливість людям з тих різних міст, дати такі два полюси, можна їх сказати, де люди говорять різною мовою, там, ну, в прямому сенсі словника, які вони використовують, але об'єднати їх. Завдяки цій інтерактивній інсталяції можна не лише бачити покупців за 800 кілометрів від вас, а й навіть зустріти далеких знайомих. Власне, таку трохи таємну, але приємну зустріч Аліса нині влаштувала своїй сестрі, яка зараз мешкає в Одесі. Дівчину вмовили піти за продуктами, аж тут такий сюрприз. Настя, сюрприз! Сюрприз! Дуже раді тебе бачити, як справи там в Одесі? Аліса зізнається, найважче було тримати інтригу до кінця і під будь-яким приводом витягнути сестру до супермаркету. Це дуже круто, бо ми обидві переїхали зі сходу України, але, на жаль, ну так склалося життя, що ми живемо в різних містах, у Львові і в Одесі, і зараз ще й карантин, бачимось достатньо рідко, от останній раз бачились місяців 5 тому, десь так. І така класна нагода зробити їй такий сюрприз. Це була дуже крута ідея, насправді. Якби зробити такий сюрприз і то все провести. Так, це було трошки складно протримати, але, блін, це того реально вартувало. Окрім таких теплих зустрічей з рідними та нових віртуальних знайомств, це діджитал-вікно може слугувати ще й гастрономічним обміном. У день відкриття порталу між Львовом та Одесою організували ще спільне приготування страв шеф-кухарями. Львівська майстриня смачних страв взялася готувати фаршмак, а одеський кулінар – львівські наїдки. Такий цікавий досвід, тому що ми готуємо страву одеської кухні тут у Львові і бачимо, як страву галицької кухні, я би сказала, такий нарізний камінь галицької кухні, як салатка по-львівськи, готується от буквально через вікно в Одесі. Ми мінялися, тобто ми казали, ну, поділилися інгредієнтами насправді, а вже шефи мають самі вирішити, як їх поєднувати. В процесі роботи обоє обмінювалися секретами приготування та порадами. Я так розумію, що ви нам оселедець свій не передали, правда? Доведеться, тобто до Найки не маємо, доведеться сьогодні користувати норвежський власний імпорт. Маркіян ще ніколи не був в Одесі. Для хлопця це можливість по той бік електронного порталу розповісти іншим покупцям про Львів. Я хотів би передати оцей дух, як відчуваю Львів я, можливо, мої друзі, однолітки, бо, напевно, там по містах України завжди є дуже багато стереотипів, але вони не актуальні, вони не здійснюються. Якщо просто приїхати і справді відчути це. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут, Львів. Майже 20 років приміщення пустувало, а зараз отримало другий шанс на життя. На вулиці Медової печери 13 відновлюють дитячий садочок, який ліквідували ще в 1997 році. Передбачається, що відкрити для дітей він зможе вже наступного року. Розрахований дитсадок на 200 малят. Як відбувається реконструкція приміщень, знають наші журналісти. Наступного року на вулиці Медової печери 13 розпочне працювати новий садок. Реконструкція приміщень тут тривала з весни, кажуть в компанії підрядника. І чи не найбільша складність виконання робіт полягала у тому, що ця будівля упродовж 20 років просто пустувала. Практично центральну частину цього дитячого садочка ми демонтували. Роботи були дуже складні, небезпечні. Ми заливали нові фундаменти, металеві каркаси встановлювали і добудували практично центральну частину садочку.
Фасад, мережі та територія довкола закладу практично уже готові, наголошує чоловік. Щоправда, попереду ще чимало роботи всередині приміщення. Ми приступили до робіт в кінці березня цього року, тобто ми працюємо 6 місяців. І при нормальному фінансуванні, при погодних умовах, при запуску тепла, роботи будуть виконати, я думаю, до кінця січня, лютого місяця буде все зроблено. Тим часом мерії планують готувати документацію і сподіваються, що через кілька місяців дитсадок прийматиме малечу. На 70% цей садочок вже готовий. Зараз всередині тривають роботи. Я задоволений і темпами, і якістю самих робіт. То в цьому районі все окей. Зараз ми маємо в ремонтах 5 садочків, і на наступний рік ми вже виходимо з резерву місць. Зараз це приміщення перебуває в ремонті, і практично за 4-5 місяців ми готові відкрити тут заклад дошкільної освіти на 7 груп і зможемо забезпечити місцями в садочках ще 200 дітей. Тут неподалік є розбудований цілий мікрорайон, який практично там немає комунального закладу дошкільної освіти. Якщо є, то є невеликі приватні групи. Також поблизу триває будівництво багатоповерхівок. Як наслідок, малят у цьому мікрорайоні незабаром побільшає. Тож потреба у відкритті дошкільних закладів очевидна, каже очільниця міського управління освіти. На 1 вересня 2019 року було приблизно 8200 дітей, то в цьому році це вже є понад 9000 дітей, приблизно 9200 дітей. На 1000 дітей збільшилося. Щодо зарахування дітей в садочки, то процес на даний час ще триває. Ми на даний час маємо ще 300 вільних місць у закладах дошкільної освіти. До слова, масштабна реконструкція цього дошкільного навчального закладу на вулиці Медової печери 13 обійдеться місту в 37 мільйонів гривень. Марічка Трапич, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів». Повернення з легенди. Воїн, засновник української військової авіації, січовистрілець та один з засновників Пласту. Цей список можна ще довго продовжувати, адже Петро Франко, наймолодший син нашого Каменяра, був надзвичайно багатогранною людиною. Тож до 130-річчя від його дня народження в домі Франка відкрили мурал. Сьогодні у дім Франка повертається його перший директор Петро Франко разом з дружиною Ольгою Франко із Білевичів, легендарною засновницею галицької кулінарії. Ми тішимося, що сьогодні такий молодий, світлий, ясний образ буде дивитися своїми очима на всіх тих, хто проходить чи проїжджає повз. Втілення такого проєкту – це подарунок губернатора до ювілею дому Франка. Художник Святослав Владика, який є автором муралу, зізнається, було доволі непросто та водночас приємно об'єднати в одній роботі подружжя Франків, яке колись розлучили НКВД-сти. Їх життя розірвало, тому і вони якби один від одного далеко, але на одній стіні. Дуже важливо було вникнути в особистість Петра Франка. Чесно скажу, що і для мене вона була не відкрита, як і, думаю, для багатьох львів'ян. І так кожен, хто проїжджатиме вулицею Івана Франка, бачитиме нове надбання музею. Завершення регбійного сезону. Львівські тигри зіграли вирішальний матч чемпіонату України з регбі-ліг. За золото боролись із чинним чемпіоном, харківським легіоном 13. Більше про гру розкаже Алла Васьковська. У вересні тигри вже грали із легіоном 13 у Кубку України. Трофей здобули харків'яни. Фінал чемпіонату обіцяв бути напруженим. Харківська команда вже багато років поспіль не віддає нікому чемпіонства. Рахунок у матчі відкрили гості. Двічі поспіль прорвалися у залікову зону тигрів. Я вже замітив наших хвороби вже не перший сезон. Як виходимо, як на перший тайм, як на другий, якось розслаблено, якось не збираємося, якось не знаю, не готові. Перші 10 хвилин граємо, вже потім ж починаємо як спочатку грати. За рахунку 0-10 тигри почали ставити спроби. Одна, друга і ось на табло вже 10-10. А під завісу першого тайму Ханько прориває захист легіону, віддає пас на Гапона і той виводить команду вперед, довершуючи це успішною реалізацією. 16-10 на користь львів'ян. Команди йдуть на перерву. Гра така емоціональна була. Гра була дуже емоційна. Особливо перший тайм був такий, коли Львів почав вигравати. Ми трохи завелись, але на другий тайм вийшли більш спокійні та зібрані. За рахунок цього спокою і досвіду харків'яни швидко зрівняли рахунок, а потім і вийшли далеко вперед. Лише коли прірва в рахунку була вже 20 очок, тигри прокинулись і поставили одну спробу. Завершення другого тайму було дуже емоційним. Біля залікової зони легіону почалася бійка. Успокоїлись, да, звісно, є. Є трохи з нашого боку емоції, є з боку львівської команди суддівські помилки. Як то кажуть, що за фінал без бійки.
Це звичайні провокації з їхньої сторони, щоб вони грали в меншості. Також хотіли, щоб хтось з наших, може, їх спровокував, щоб теж вирівняти гру. Наші на провокацію не велися перший раз, другий раз вже було дуже жорстко, так можна сказати, і вже почалась драка. Це емоції, все, що було на полі, тут і залишилося. Після бійки харків'яни далі залишились у меншості, але змогли поставити ще одну спробу. Тож матч завершився з рахунком 20-46 на користь «Легіону-13». З учетом того, що ми грали, враховуючи те, що нас було всього 12 людей, не було замін багато травмованих в цьому сезоні. Ще й догравали фінал у меншості. З кожним роком, звичайно, добавляємо, хотілося б краще, але як ми бачимо, ще чемпіони нам так не піддаються просто. Харківський «Легіон» у 12-те став чемпіоном України з регбі-ліг. У «Тигрів» срібні медалі. Цим матчем регбісти завершили ігровий сезон. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут, Львів». На цьому ми не завершимо наш випуск. Дякую за довіру і те, що залишаєте з нами. Гарного настрою і хорошого вечора.